реєструвати. У них є ще 20 днів на те, щоб подати необхідні документи для реєстрації. Сьогодні у нас виключно така технічна процедура, але, бачите, члени комісії вирішили саботувати роботу комісії. Тому я вважаю, що нам немає тут за потреби сидіти далі. Я навіть не буду розпочинати засідання, вибачте. Зустрінемось наступного разу. А можна вас попросити об одному? Щоб ви дійствували в рамках закону. Но мені не треба навіть об этом просити, ви ж мене знаєте. От я поэтому і прошу. Да, ну, слава Богу. Ви можете вислушати, ні? Ну, якщо недовго, тому що... Ну, потому що ви спішите? Ну, конечно. Ну, а що мені сидіти тут? Ну, ви ж должны за день до об'явити... вивісить повестку дня, місце і так далі. Там написано, що як правило, але не пізніше до початку засідання. Мій секретар на мій дзвінок відповіла, що вона не приїде. Я сама можу підготувати документи, але кому я їх буду показувати? Не вам же, що членам комісії, а членів комісії, ну, як ви бачите, немає. Членам же комісії. Так, ну так, от покажіть, от два члени комісії тут є. Але ж це не засідання, кворуму немає. А ті обіделись? Ну, мабуть. Скажіть, будь ласка, на якій стадії зараз працює комісія і що сьогодні повинно відбуватися? Яку ж процедуру ви пройшли і що очікується на завтра вже в роботі комісії? Дивіться, відповідно до закону про статус депутатів місцевих рад відбулося відкликання, процедура відкликання депутатів місцевої ради за народною ініціативою. На даному етапі два депутати Слов'янської міської ради від політичної партії «Наш край» за рішенням керівного органу партії були відкликані. Сьогодні за тим же самим законом про статус депутатів місцевих рад, не пізніше, як на п'ятий день, повинно було відбутися засідання комісії, на якому ми повинні були обрати наступними за черговістю депутатів. Це виключно така технічна процедура, але члени комісії, як ви бачите, не вирішили, що це не дуже важлива процедура, тому сьогодні засідання не відбулося. Збігає проведення цієї сьогодні збігає, але ну що ж ми маємо зробити? Ну, сьогодні це да, ну, на сьогоднішній день в міській раді 34 депутати. Ми не маємо нагоди ніякої важливості зробити так, щоб не було 36, обрати наступними за черговістю та зареєструвати протягом наступних 20 днів тих депутатів, які були обрані та надають згоду представляти свої політичні сили в міській раді. А не може так статися, що зараз ми розійдемось, а потім ви знову повітрись, ні? Може і так і статися, але коли сьогодні були обзвонені всі члени комісії, сьогодні навіть бачили одного за годину до початку засідання, з ним розмовляли, як він казав, він записував мене по телефону і так далі, але ж він теж вирішив не прийти сюди. Скажіть, будь ласка, сьогодні депутати Слов'янської міської ради дорікали вам, що ви не сповістили, не вивісили там повістку дня і тощо. А чи зараз вона не висить, я так розумію, чому і з яких причин? Дивіться, я голова комісії, в мене є секретар комісії, за постановою Центральної виборчої комісії вже призначена особа, яка повинна була сьогодні скласти присягу, і це вона повинна була готувати документи, я одна в одній особі, я теж можу це зробити, але кому мені це роздавати? Кажучи чесно, в мене є всі документи, але я не буду цього робити. За законом я мала повідомити членів комісії про порядок денний, коли обзвонювали, я це зробила, надати проекти постанови, проекти документів, не, як правило, надаються за день, але не пізніше, на початку засідання. Всі документи є в наявності, але мені нема кому їх надавати. І останнє від мене питання. Добограй, депутат чи не депутат? Бо ви сьогодні сказали, що він не депутат. Де-факто, на сьогоднішній день ми отримали рішення керівного органу партії про відкликання депутата. Відповідно до закону про статус депутатів місцевих рад, він без рішення сесії вже не є депутатом Слов'янської міської ради. А комісія повинна затвердити свій? Ні, це не затверджується. Комісія це рішення керівного органу партії. Тобто він не депутат? На даному етапі ні. То есть сегодня вы должны были утвердить двух депутатов, которые должны поднять по списку следующих, да. Ну, то есть это такая техническая процедура, и если комиссия будет дискредитировать, они просто сломают работу Славянского городского совета. Ну, они испортят, не будет нужного количества депутатов, которые предполагается законом про местные выборы, або новым выборчим кодексом Украины. Ну, я так понимаю, если сегодня срок необходимый для проведения этой процедуры заканчивается, то этих двух депутатов уже и не будет в Славянском городском совете. Ну, возможно, но сроки можно...
як то будемо звертатися до Центральної виборчої комісії, або може де хто звернеться до суду, або може зацікавлені депутати, які будуть підійматися по списку, можуть звернутися до суду, або я не знаю, що вони будуть робити, але це не наша компетенція. Ми попиталися зібратися, ми хотіли згідно закону вирішити це питання, проголосувати, але ось такі дела на сьогоднішній час. Угу. А скільки чоловік в составі комісії? 18. Ага, а прийшли тільки три. Сьогодні ви будете обзвонювати всіх, щоб коли відбудеться наступне засідання? Я не знаю, я ще не знаю, коли відбудеться, тому що це громадська, общественна нагрузка, у нас всіх є життя, буду намагатися... Зовсім не відбудеться? Ну, сьогодні вряд чи, навіть скоріше, що не відбудеться. Може завтра, але як зможуть інші члени комісії. Повідомте нас, будь ласка, ну, дуже просимо. Ну, добре, я повідомлю, але бачите, що відбудеться. Я так розумію, що депутати вважають, що процедура їх відзива була проведена незаконно. Ну, дивіться, ті депутати, які вважають, що це було не поза законом, вони мають право звернутися до суду. Вже були позовні заяви про забезпечення позову в суді, ну, щоб припинити, зупинити те, що відбувається. Але тричі суд відмовив забезпечення позову. Суд вибачте, буду російською, хвилююся дуже. Суд не смотрел би там необхідності, тому забезпечення позову було відмовлено. Тому, якщо там є якісь судові там впровадження, ми про це нічого не знаємо. Комісія має робити далі. І на даному етапі все за законом, і ніхто не вправі там зупиняти або припиняти нашу роботу. Скажіть, а хто от ці два депутати слідуючі по списку? Там Атаманчук Сергій Геннадійович і Краснотеєва Ольга Миколаївна. Да, так. Але вони по виборчому списку від нашого краю підіймалися. Але вони можуть потім написати. А вони можуть відмовитись, да, і нам треба буде знову збиратися і підіймати інших депутатів, брати наступному зачерговості обирати. Тобто це процедура технічна, вони вже нічого не впливають на процес по відкликанню. Процес відкликання депутатів для депутатів нашого краю вже позаду. Все, так? Да. Він вже, якщо і там будуть якісь позови, то це вже поза нашими компетенціями. І ще один вопрос. А от ці три депутати, яких ще планувалося це звати, то в якій стадії? Ну, ми передали рішення виборчої комісії про звернення до вищого керівного органу партії і тепер чекаємо на їх рішення. У нас виключно рекомендативна постанова була. Ми рекомендательного характеру. Ми прийняли, передали, а там вже рішення приймають керівні органи партії. Тому якщо вони вважають ну, за потрібне, проведуть там свої, ну, що там за статутом вони проводять з'їзди або сльоти, або там засідання політичних рад. І коли до нас надійшлють вони документи про свої рішення або припинити їх повноваження, або відмовити нам, навіть не нам, навіть відмовити ні в чому, то тоді вже ми будемо приймати рішення про обрання наступної зачерговості, або ну, все так і залишиться. А скажіть, на сайті ЦВК ж добавляє все ж таки депутат. І от коли ж подає один сайт ЦВК? Ну, це вже питання до Центральної виборчої комісії. Ми на даному етапі свою роботу зробили, завершили той етап по відкликанню, все. Далі ми передали інформацію до Центральної виборчої комісії, там є телефони прес-служб, можете дзвонити, вони вам будуть відповідати на ваші питання. Тому що ми прекрасно розуміємо, везде є фальсифікація. А то, що дані процедури, скажімо так, як процедура, акція по вызову депутата проходить сейчас не только в Славянске, а проходит также в Сичанске, в Северодонецке, мы понимаем, что это такой своеобразный процесс, да, чтобы оседлать местные бюджеты и подготовиться к выборам, чтобы как-то иметь доступ к деньгам города, да, и к деньгам наших избирателей. А неугодно депутатов, которые возмущаются, поднимают вопросы по медицине, по другим каких-то, они не нужны, потому что нужно сейчас решить вопросы совсем другие. Да. И тут же еще меня, я так понимаю, что стоят два еще важных других вопроса. Это вопрос по Славгороду и вопрос по присоединению Святогорска, который инициирует Вадим Михайлович Ляхов. Я думаю, что моя позиция, что я против присоединения Святогорска к Славянске. И, соответственно, предполагаю, что Славгород может перейти в собственность города чисто промежуточно, а потом уйдет какие-то, возможно, частные руки, потому что бюджет города, я не думаю, что сможет потянуть восстановление Славкурорта. Это будет очень затратно, вот он зайдет, потом скажет, ребята, мы не можем потянуть,
И он уйдет, я так думаю, ну, я не могу утверждать, но это, возможно, тот вариант, который может случиться. Почему у меня тоже закрадываются сильные сомнения по передаче Славпрофда субпрофзравницы в коммунальную собственность городского совета? Потому что нет пока четких экономических выкладок развития Славкурорта как курорта. Поэтому, может быть, та моя позиция, что я не принимаю такие решения, и многие депутаты так, как скажут, например, кто-то вышестоящий, да, кто-то заангажированный в этих вопросах, вот является тем, что сейчас пытается меня незаконными путями, всякими путями, незаконными путями убрать с депутата Славянского городского совета. Заявление подано в полицию, в прокуратуру, в суд. То есть сейчас решение, чтобы рассмотрело законность всех этих действий. А вы подавали в позове за обеспечение? Забезпечено подавал. Ну, Чумаков. Голова комиссии тільки що сказала, що забезпечення суд не признав. Ну, забезпечення, забезпечення суд не признав, ну, тому що не вбачав, що вони ще не подали до партії, і якби, мої права ще не порушуються. Ага. Тобто, хотя, а тепер пішов новий? А тепер новий пішов. Коли, да, ну, знову ж, опять же, такий вопрос. Ми розуміємо, що 18 часов вечора застояло засідання комиссии последней. И через 14 числа появилось уже объявление на доске ТВК о том, что партия провела съезд. Скажите, пожалуйста, возможно ли с 12 вечера по 14 число собрать политсовет, провести областные конференции, выбрать делегатов на съезд и провести съезд партии? И у меня подозрение, что и этот документ, он тоже поддельный.